Усім привіт! Ласкаво, прошу до ще одного військового огляду. Я відволікуся роблячи його, ви відволічетеся, переглядаючи його. І сьогодні проговоримо про оновлену версію десктопного дисктопного підсилювача, цифроаналогового перетворювача і усього взагалі девайса все в одному від Фіо. Який називається k 9 Pro, але тут вони додали ще ESS. Ну, ви розумієте, що попередня версія, яку я вже оглядав, була зроблена на чипі від Asahi Kasei. Скіпну тут частину історії, де я розповідаю чому. Але тут вони замість ak 4499 використали два 9038 Pro, якщо я слушно пам'ятаю. І взагалі трохи бамкнули характеристики, але в цілому це все той самий девайс. Це цифроаналоговий перетворювач, підсилювач для навушників, дуже потужний. 52 вольти РМС він видає 2.1 Вт на 32 Ом, і там до більш ніж 1 Вт на 300 Ом з балансного виходу. Тобто може розкачати майже усе, навіть високоомні моделі, без жодних проблем. Ну і звичайно, типово для FIO вони тут додали. Безліч різних входів, виходів, блютуз з підтримкою сучасних кодиків додаток компаньон. Тобто, все, що зазвичай фіо можуть зробити, вони тут зробили. Ну і ціна становить 800 доларів, тобто не сказати, що це недорогий девайс, там доступний чи ще якийсь, особливо в наші часи. Але ж з огляду на характеристики, звук, універсальність і все це, то можна сказати, що вартість вони обрали десь по нижній границі, того, що за, за такі девайси зазвичай просять. З, зазвичай так. Підсилювачі з ЦАПами такого рівня десь від 1000 доларів починаються. А Тут ще й Bluetooth додали і все таке інше. Ну тобто FIO намагалися зробити якомога краще. І це їх поточний флагман, вони кажуть, що поки що вони не будуть рухатися у цьому напрямку. Ну і давайте, звичайно, посилання на офіційний сайт буде в описі. Давайте дивитися, що тут в нас є. Коробка традиційна для FIO, мені подобається цей дизайн. Ось цей переливчите фольгірування, фольгіювання, фольгування на коробці виглядає приємно. Внутрішня коробка така, бачите, чорна і гладенька. Тобто вони заморочилися і зробили дві коробки. Зовнішня з, з, з звичайного цупкого папіру, транспортна така, а в, в, в ній ви маєте таку більш красиву коробку. Відкриваємо тут в нас. Попередження кількома мовами про те, що подивіться, що включений режим 220 вольт, а не 110 Далі в нас інструкція, гарантийний талончик, сам цап, я потім його витягну і покажу. А зараз покажу тільки, що тут в нас в наборі аксесуарів з ним йде. Тобто тут ось так все відчиняється. І що ж нам до нього дають? Ну, адаптер на 6,3 мм це, звичайно, не особливо цікаво. Блютуз-антена, USB-кабель. Що там ще? Якась заглушка для USB-порту, запасний а, я не знаю, а, запобіжник. Бачите, згадав слово таке, згадав а, мережевий дріт. Ще про всяк випадок ось ці ніжки самоклеючі. І ще вони додали ось таку, ось таку, ось таку пластикову штукенцю, яка дозволяє поставити цей девайс вертикально. Вони обіцяли розробити таку для попередньої генерації пристрою. Вони розробили і навіть додали її у комплект поставки. Тобто, як бачите, з точки зору упаковки, аксесуарів і всього такого іншого, все зроблено дуже добре. З точки зору дизайну вони майже нічого не міняли. Не знаю навіщо, але змінили колір ці регулятори гучності. Замість сріблястого він тепер такий золотистий. Не знаю, мабуть, в дизайнерів щось чухалося, якщо вони не зроблять щось золотистого кольору. А ось що важливіше, вони взяли до уваги відгуки користувачів і, бачите, додали на боках такі доволі великі. Отвори для вентиляції покращили тепловідвід. А, і для такого потужного девайсу це взагалі добра ідея, що вони це зробили. Дуже приємно, що вони піклуються про такий фідбек від користувачів. З точки зору зовнішнього вигляду, він такий солідний. Фіо вирішили зробити простий, але не зовсім нудний дизайн. Тобто Формами він нагадує там М11 і М17. Тобто, не щось таке, що виділяється дизайном, там крикливим якимось. Але все ж таки виглядає охайно. Доволі важкий, тобто вони не економили на металі. Відчувається, що дуже солідний він. Знизу знаходиться ось цей перемикач, про як... напруги живлення, про який вони попереджали. І як бачите. Цього разу ніжки не наклеєні, доведеться наклеїти їх самостійно. На задній панелі більшість входів та виходів. живлення, Тут в нас запобіжник. І головний вимикач живлення. Тобто, якщо вам треба його зовсім зовсім вимкнути, то це тут. Мені подобається, що блок живлення тут вбудований. Мені не люблю, коли вони назовні. Цифрові входи Bluetooth, я вже прикрутив антенну, коаксальний вхід, USB та оптичний. А також аналогові 4,4 мм лінійний вхід, тобто це для підключення сучасних плеєрів, в яких часто є пентаконівський лайн-аут. Звичайний пентаконівський кабель. Під'єднуємо і використовуємо. Лінійний вхід та вихід у вигляді RCA. І балансний лінійний вихід. У вигляді двох трьохпинових XLR. Тобто все доволі стандартно зроблено. Як це зараз роблять, але ось приємна, така, приємна ознака того, що дбають про користувача. Тут з боку ще один додатковий цифровий вхід. Тобто, якщо ви там використовуєте якийсь плеєр на ходу, наприклад, то можна взяти і його під'єднати швиденько через боковий вхід, USB type c використовується і в. Плеєр буде в ролі транспорту. Тут в нас виходи. О, здається, повітряна тривога. Зараз закінчу, піду погляну. Так, по виходах в нас пентаконівський балансний, звичайний, 6,3 мм. Ну, і тут за заглушкою, сам, самі здогадуєтеся, 4-піновий XLR, балансний для повнорозмірних навушників. Далі в нас регулю... регулювання гучності, Плавний хід, дуже зручно знайти той рівень, який вас задовільнить. Далі світлодіоди, які показують, який вхід в нас обрано, в нас в вас, в користувача. Bluetooth, лінійний, коаксіальний, оптичний та USB. Далі тут перемикач виходів, навушниковий, преампліфайер та ЦАП. Тобто два виходи ЦАП з регулюванням громкості і без регулювання. Три рівні гейну. Дуже корисно, якщо ви використовуєте чутливі навушники і щось таке туге. Далі кнопка, яка допомагає вибрати необхідний вам вхід. Нажимаєте тут світлодіоди, змінюються. ну, тобто Тут все звичайно. І далі кнопка живлення. тобто... Якщо притиснути її і потримати кілька секунд, він перейде в стендбай режим, тобто майже вимкнеться. На жаль, Фіо не зробили тут дистанційне керування, але вони, мабуть, виходили з того, що це все ж таки в першу чергу девайс для навушників. Ну а з навушниками ніхто не буде там за кілька метрів від ЦАПу сидіти. Тобто навушники під... мають на увазі якесь. Якийсь близький контакт з девайсом. Можете його розмістити горизонтально на столі, там він охайно дуже виглядає і добре буде стояти і в якійсь стіці з апаратурою, і на столі там десь поруч з комп'ютером. Ну а якщо у вас обмаль місця, наприклад, то можна зробити ось так: взяти цю от підставочку, яку вони додали, і поставити його вертикально. До речі, виглядає. Доволі модерново. Якщо хочеться, то можна його навіть там на, на ній збалансувати, тоді в задній частині він не, не буде до до дотикатися до столу. Ну, як бачите, з точки зору дизайну, теж зробили максимум, щоб все виглядало добре і багато додали входів виходів, тобто дбають про зручність користування. І як завжди, FIO додали можливість контролювати деякі налаштування за допомогою додатку компаньйону. До речі, забув згадати, що, не знаю, на відео, мабуть, буде не видно, але тут навколо регулятора громкості є світлодіодний індикатор різнокольоровий. Він не яскравий, тож не заважатиме, але якщо заважатиме чомусь, є люди нервові, які не полюбляють, щоб щось світилося десь, його можна вимкнути. У в, в ролі. Додатку компаньйона можна використовувати будь-який плеєр від FIO, або ж FIO Music на Android або iOS-пристрої. У ну, мене, звичайно, це m 11 ESS версія. Тут показується сам пристрій, ім'я, що використовується LDAC кодек. Далі тут якраз можна змінити налаштування цього індикатору. Можна вибрати, які Bluetooth-кодики тут будуть задіяні, вимкнути ті, які вам не потрібні. Це корисно, якщо у вас на телефоні нема керування кодиками. І обрати, який з цифрових входів буде використовуватися. Є еквалайзер, але якщо я слушно пам'ятаю, то він тільки для Bluetooth-входу. І в аудіоналаштуваннях баланс каналів і фільтр низьких частот. Тобто ось Все це різноманіття, яке підтримується. Сабровським чипом тут можна змінити. Є інструкція на англійський та китайський. Ну і Тут ще трохи налаштувань, версія прошивки, можна змінити ім'я пристрою, оновити фірм фірмварі, е скинути парування, скинути все, всі налаштування по замовченню. І активувати цей системний режим стендбай, тобто вимкнути живлення. Як бачите, не дуже великий, але корисний, корисний додаток, який дозволяє змінити базові опції. Якщо ж говорити про звук, то знаєте, чомусь згадується той старий класичний анекдот про чому ж ти раніше мовчав, так усе було нормально. Так і тут, не знаю, що взагалі казати, беремо нормальний технічний цифроаналоговий перетворювач популярний, який відомий гарним звуком. Додаємо також добрий підсилювач XMOS у якості USB-інтерфейсу і отримуємо гарний пристрій. Ну, звичайно, все це не так легко, і інженери FIO все ж таки старанно працювали, тюнінгуючи все це, але тут той випадок. Ну, не завжди добрі компоненти дають добрий звук, але тут той випадок, коли добрі компоненти добре зібрані, і на виході маємо добре звучання. Ну, взагалі, він нейтральний, не намагається щось забарвлювати. Ну, тобто, те, що очікуєш від ESS-івських чіпів, він і видає. Тро трохи підкреслює енер енергетику звучання, але дуже трохи, ну і тому виходить такий нейтральний. Але не сфокусований на мікроконтрасті, тож він не звучить там аналітично, якось і щось типу того. Ну, звичайно, давайте поговоримо про все покроково. Я використовуватиму m 11 під'єднаний по Bluetooth, але звичайно, для тестування я використовував MacBook по USB у якості джерела, а це так, щоб приклади наводити. Ну низькі частоти уходять на максимальну глибину, добре контролюються. Наприклад, навіть наприклад, з планарами на кшталт, Mesa Lyric жодних проблем не виникає. Глибина максимальна, балансують низькі частоти між вагою і. Швидкістю, тобто, те, що є в запису, те вони відіграють. Дуже добре насичення обертонами і малими деталями. Ну, тобто виходять такі універсальні низькі частоти з добрим контролем, і підходять вони і для електронної музики, там де треба вага, і для чогось більш натурального, тобто жодних проблем тут немає. Ну і Тому перший приклад в нас: Juno Reactor, Tempest. Часто використовую цей трек у якості прикладу, тому що тут є глибокі низькі частоти, і вони там йдуть зліва направо і потім справа наліво, і дуже такий глибокий приємний резонанс, і цей ЦАП це відіграє на дуже доброму рівні. Ну і Значно більш складний трек це мюзика Нуда, Живий їх запис, трек Фівер. Добрий, дуже кавер вже зіграний вживу. Відомої пісні, і тут, звичайно, найбільшу цікавість для нас становить контрабас, який відіграється дуже натурально, з, добрим, з доброю тілесністю, вагою і всім іншим, що потрібно. Середні частоти теж ніяк не забарвлені, можна сказати, що є трохи акценту в області верхньої середини, але майже, майже немає. Тобто він невеликий і порівняно. І, помітний, тільки порівняно з чимось зовсім нейтральним, що абсолютно грає моніторно. Уявна сцена дійсно велика, але він не намагається штучно її збільшити, тому все залежить від запису. Але в частоти тут в цілому залежить від запису, тому краще взяти щось добре записане, бо ж те, що буде. Втретє, те ви почуєте. Не буде намагань там підкреслити динаміку, додати ваги або щось таке інше. Це, це, це те, характерна відмінність цього ЦАПу від попередньої АК-версії. Тут не трохи менше додано. Верніше тут немає тієї трохи доданої ваги, яка є в АК-версії. Але дуже, дуже добре відіграє емоції, динаміку, все, що в запису є, то, те він зіграє вам у повній мірі. І перший приклад це Miles Davis, складний трек, All Blues. Kind of блюд часто використовують у ролі прикладів у всіляких там, аудіофільських оглядах. Тому і мені теж інколи це можна робити. Ну, і тут таке швидке, швидкий швидкий вступ, ну, відомий трек, мабуть, всі його чули. А якщо не чули, то це той взагалі це альбом з тих, які потрібно всім послухати, щоб мати уяву, чому які альбоми міняли обличчя музики. І, звичайно, багато нюансів, дуже добре записаний. Навіть не стільки добре записаний, скільки його потім добре ремастерили кілька разів. і потребує технічного пристрою, і цей цап з цим справляється цим порається дуже, на дуже доброму рівні. Ну і протилежний приклад, річ, яка записана доволі погано, ну, не зовсім жахливо, але, з, скажімо так, середньо. Особливо це помітно, коли перемикається між попереднім треком, наприклад, і цим. Але ж. Мастров папець від цього не стає гіршим, звичайно, і цей цифраналговий перетворювач і підсилювач відіграють його добре, натурально, драйвово, енергійно, але в той час він не йде далеко в мікроконтраст, тож цей трек не перетворюється на щось абсолютно таке сухе і моніторне. І ось верхні частоти тут мені дуже сподобались. Мабуть, найбільш помітна різниця з АК-версією. І верхні частоти тут такі близькі до топового сегменту з гарною шаруватістю. Ну, звичайно, там контроль, атаки, затухання, всякі такі дрібниці, там, типу роздільної здатності. Це все на абсолютно бездоганному рівні. Ну, знаєте, в принципі, там зараз вже там. Від 300 доларів, наприклад, з роздільною здатністю, проблем немає в ЦАПів сучасних, а сегмент вищий за ціною це вже більш такі витончені нюанси. І тут все це натурально з, добрим, з доброю кількістю повітря і всім цим, що ми чекаємо від топового сегменту. Взагалі, знаєте, якщо вам подобається звук М17 FIO, ну, якщо ви його чули, але у вас немає на нього грошей, то це його. Десктопна версія без батарей. Ну, Дуже близький до з... за звучанням. І перший приклад це Led Zeppelin, Stairway to Heaven. Звичайно, тут і гітари, і вступ, і багато чого йде у царину верхніх частот. І цей цап відіграє. Або ж комбайн, як його назвати, цей пристрій відіграє все це майже бездоганно, без великих помітних проблем. І ще один трек в якості прикладу. Я не знаю так важко висловити всю ту вдячність Польщі за те, що вона робить для України. Я, мабуть, буду цей щось від нехенч додавати в будь-який огляд. Ну, звичайно, жартую, але я нехенч любів полюбляв ще й до початку війни дуже самобутний колектив, авангардний джаз. З безлічю цікавих ідей. Шкода, що вони не так часто випускають якісь нові альбоми, але все ж таки е е багато е чого на цьому треці трапляється на його е протязі. Ні, його протягом, так, треба говорити правильно. Е багато інструментів, інтересних ідей, непогано записано, не ідеально, але непогано. І тому у верхні частоти потрапляє багато чого і. Знов таки відіграється на дуже доброму рівні. Говорячи про навушники, тут жодних проблем, і навіть з чимось доволі чутливим, внутрішньоканальним, але краще використовувати звичайний небалансний вихід. Ну і з чимось, що потребує значної потужності, теж проблем не виникає з високоомами. Ну, майже всі півнорозмірні навушники, за виключенням там, кількох моделей там, від Hi-Fi Man і Abyss, ну тобто всі знаєте, Ті моделі, які потребують там, сварочного, окремого сварочного трансформатору. Ну і до речі, кажучи, що мене ще приємно здивувало, він взагалі дуже приємно звучить по Bluetooth. Ну, зрозуміло, що там трохи нижча роздільна здатність, трохи гірше проробляються края деапазону, але в цілому Bluetooth звучить доволі приємно, і навіть затримки на доволі низькому рівні тут. Ну і про порівняння. Єдине, мабуть, порівняння, що я тут можу навести, це попередня версія на АК, в неї більш ваги на середніх частотах, але тут, тут більш нейтральні середні частоти з меншою, з меншою кількістю доданої ваги. Ну, звичайно, це не можна сказати, що там попередня версія на АК там додає якось супербагато ваги, або вона супер тепла. Ні, там нюанси дуже малі. Але, але тут ще й трохи, трохи більш пророблені верхні частоти, і це помітно. Шаруватість там насичено бертонами тут трохи краще. Якщо у вас раптово є попередня версія, то звичайно продавати її, щоб купити нову немає сенсу. Але якщо ви шукаєте якийсь цифроналовий перетворювач спеціальним для навушників, і вам подобається ідея утримати ось так: от усе в одному від девайсу, то звичайно FIO K9 Pro – це одна з найкращих пропозицій зараз на ринку. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.